кожен українець, українці при маломальськи функціонуючій підкоркою мозга головного не може не відчувати себе зміни, котрі були в ньому і в стосунках до нього, серед оточуючої його, до війни і після війни. А насамперед, то, що його країна не аж так наразі, але таки перемагає другу армію світу. Принаймні так приймають її, восприймають в світі, в Європі. І чи то застарілий ватник, чи то проукраїнський українець, він не може не відчувати в себе, в собі, то, що називається почуття перемоги. Коли він відчуває, не то, що в стосунку, коли на нього дивляться, сприймають його як українця, коли в трумі ще в Польщі майже що не хата крута, двох-трьохповерхова, то висить український прапор і живуть там мешканці, українці, біженці. Звичайно, що до тих людей ставлення, ну, жалості. Але яка б там була жалость би, не була б жалость. Але у кожного українця існує зараз відчуття шацунку, поваги до самого себе через те, що наші бійці напередки бояться з витягою, іноді без звитяги, бо такі міста, як Дніпродзержинськ, Северодонецьк, при великому сожалению, Лисичанськ, более, найбільше так, про українці там наші. Бо в Северодонецьку і Дніпродзержинську були мітинги сепаратистські. Тепер до них дійшов цей узкий світ, мир, котрого вони закликали при часах урки, шапкозбивателя, смердячого урятяна Януковича. Цей світ тепер дійшов до них, к сожалению. Так що, як би то не було, але Україна бореться, українці, наші напередки борються, і кожен українець в будь-якому закутку світу, будь-де, відчуває в себе, в собі цю перемогу, окропленою кров'ю наших бійців на передній лінії фронту. Але це навіть, ну, з порівнянням, чи українець, ну, для біобидла зарази вати, маси, що хтось там звичайно, хтось отримав звитягу або не витримав, отримав. Для них головне, щоб як для кур, для бройлерів, для кроліків, це ж напівлюди, для кроліків сипали корм, жрачку, і якесь багатство цього світу. Тоді вони задоволені всі, але ж не всі такі. І що ліпше, відчувати звитягу, відчувати перемогу, або без перемоги бути, як в тупі в Євросоюзі. Власне, що ліпше бути і з перемогою, і в Євросоюзі. Але це відчуття перемоги, це ліпше, ніж бути в Євросоюзі. Ну, ліпше для
про українських українців. Для бидли взагалі нема ліпше, гірше. Там сиплять корм для кроліків, і вони задоволені. А для тих, котрі мають підкорку, душу, дух святий, ті мають і задоволення від цього духа через звитягу, через дію безпосередньо українців на фронті, котрі наближають нашу перемогу.